щойно коментували свавілля поліцейських перед Шевченківським райсудом, ви дивувалися, зокрема, пані Підласа дивувалася. Я нагадаю, що ви проголосували за персональний склад Кабміну в складі з Арсеном Аваковим. Я також вам нагадаю, що саме Арсен Аваков створив систему безкарності поліцейських, яку ми спостерігали і там. Ми спостерігали там і колишніх бійців «Беркуту», які залишилися на весь час Авакова. Ми бачили там проблему, про яку говорять роками. Це відсутність розпізнавальних номерів на шоломах або номери, які не відповідають номерам жетонів і не дозволяють їх ідентифікувати, або ідентичні номери в багатьох. Ви за це проголосували. І тому те, що ви бачили там, це ваша відповідальність також. Це відповідальність пана Ар'єва, який не поставив свій підпис під проєктом постанови щодо звільнення Арсена Авакова. Тому що ви можете говорити, що це не має правових наслідків. Ну, тоді інтернет-петиція на сайті президента також не має правових наслідків про звільнення Авакова. Давайте нічого не підписувати, що не має правових наслідків. І мені цікаво було би і від вас, пане Романе, до вас запитань нема, ви підписали, але оскільки ваш лідер якось випилився з політичного простору, та, може ви нам розкажете, а чому серед депутатів «Голосу» от один Святослав Вакарчук, чому він не поставив цього підпису? Може ви можете сказати? От всіх фактично... Ми тепер почнемо з Роксолани, будь ласка. Ваша хвилина. Ви знаєте, тут нема чого приховувати. Я двічі голосувала за кабінет міністрів. Це кабінети міністрів нашої команди. І я несу повну політичну відповідальність, так само, як і інші депутати, за те, що вони роблять. Як ви за це збираєтесь нести відповідальність? От ви, от конкретно. Це запитання, яке я Зеленському на прес-конференції став. Як саме ви збираєтесь цю відповідальність тепер понести? Ну, ви знаєте, до Авакова багато питань, і ми їх задаємо, я в тому числі на засіданнях фракції. Тому, якщо ви чекаєте, що я буду його захищати, то навряд чи, я не думаю, що його потрібно захищати, йому потрібно ставити задачу з боку парламенту, які він повинен виконувати, як і будь-який інший міністр. Я вас запитав про спосіб, в який ви понесете відповідальність. А з іншого боку, ми запропонували механізм звільнення міністрів, дуже конкретний. І я вважаю, що він повинен бути ухвалений і має застосовуватися до усіх, хто не справляється зі своїми задачами. Та ви, так як і пан депутат Ар'єв, не поставили свого підпису під цим проєктом постанови про звільнення Арсена Авакова? Ні, не поставили, тому що цей механізм не має юридичної сили, неможливо звільнити міністра по цьому механізму. Силу. Політичну силу. А повинен мати ще й практичне значення. Роксолана, вас не насторожує, що якщо потрібно було змінити міністра Уманського, так, його змінили буквально так за один день, навіть ваші депутати не знають за що. Міністра Авакова можуть ніяк звільнити. Вас Володимир Зеленський несе відповідальність за те, що зараз от ви бачите на цій картинці, так? Так. Зрозуміло. Володимир Ар'єв, ваша хвилина. Ми точно не можемо нести відповідальність, тому що нас лише 28, а є монобільшість, яка призначала і яка має ключове питання в тому, щоб знімати. Вибачте, дайте мені закінчити, будь ласка, спочатку. Я ще раз підкреслюю, для того, щоб зареєструвати постанову, достатньо одного народного депутата. Одного. А от коли вона буде винесена в зал для голосування, і я знаю, що зараз партія «Голос» збирається ініціювати позачергову сесію для того, щоб винести це питання на сесію. Там будуть підписи «Європейської солідарності» і будуть голоси «Європейської солідарності», коли питання буде винесено в зал. Але ми продовжуємо наполягати на тому, що Аваков – це один епізод, а нам треба відправляти в відставку весь уряд, тому що там кого тільки не подивись, майже всі є кандидатами на виліт. Коли я просто хочу репліку сказати, щоб без маніпуляції обійшлося, перші 5 років на посаді Арсен Аваков перебував за більшості, яку сформували в Верховній Раді і тримали в Верховній Раді БПП і Народний фронт. У нас не було монобільшості, перепрошую, і ми могли тільки разом міністра на посаді. Ви 5 років тримали міністра на посаді. Ми могли голосувати за будь-які кадрові питання лише разом. Зараз є монобільшість, і президент Зеленський несе разом з монобільшістю повну відповідальність за кабінет міністрів і за інші державні органи, які були сформовані під час його керівництва з моменту його президентства. У нас була коаліція складна, непроста, зі своїми проблемними взаємовідносинами, але в одиночку вирішити, якщо ви трохи володієте математикою, було неможливо.
Роман Лозинський, ваших. Ну, власне, як ви знаєте, фракція «Голос», як і вперше, так і вдруге за цей уряд не голосувала. І незважаючи, що у нас 20 депутатів, ми почали збір підписів за його відставку. 60 підписів під постановою. Цього тижня ми вимагаємо, аби ця постанова була проголосована. І якщо не буде внесено в звичайний порядок денний цього пленарного тижня, ми ініціюємо, як вже було правильно сказано, з фракції «Голос» позачергову сесію. Усі народні депутати, які перебували в Києві впродовж цього пленарного тижня, поставили підписи, 19 депутатів. Як ви знаєте, в Святослава Вакарчука після смерті батька були свої обставини, і він знаходився у Львові. І Іван Вакарчук помер 2 місяці тому. І в тому числі в Києві його не було, через те, що він займався сімейними справами. Його не було в Києві, тому фізично підпис до реєстрації моменту поставити він не зміг. Але незважаючи на будь-які кадрові перестановки в нашій фракції, нас буде 20, і наші 20 депутатів до кінця доводитимуть цю справу, тому що це не питання Авакова, це не питання міністра внутрішніх справ, це питання безпеки на вулицях міста, це питання повернення справедливості, тому що цього немає, цього не було раніше. Президент Зеленський рік при владі, і цього немає зараз, і в цьому числі Аваков в цьому винен. Трішки хочу повернутися до питання про Арсена Авакова, коли Володимир Ар'єв казав про те, що не була коаліція, тому не могли. 7 листопада 2017 року у Верховній Раді голосувалося питання відставки Арсена Авакова. Фракція БПП зі 138 депутатів дала 8 голосів. Ось ну, все. Власне, а тоді, тоді були серйозні підстави для цього? Вважаєте, що ні, четвертий рік повноважень, провалена переатестація, Беркут не розформований. 7 листопада 2017-го, четвертий рік повноважень Арсена Авакова. Вибачте, будь ласка, але тоді, як на сьогоднішній день, такого трешу в поліції не існувало. Провалена переатестація, не розформований Беркут, який далі існує. Насильство з боку поліції, відсутність маркувальних знаків, це все було. Але це була лише частина, ще перша частина якраз там, де йшла реформа патрульної поліції, продовжувалася на той момент. Давайте так, зараз повинен почати вже розповідати Максим Скубенко. Це дуже-дуже смішно, але до Володимира Ар'єва і з питанням Авакова, по-перше, підтримую Данила, по-друге, уже який поспіль ефір, представники Європейської солідарності приходять і кажуть, ми не могли нічого зробити всі роки до, а я кажу, моя особиста думка, не як фактчекера, що винний в тому, що зараз Аваков на своєму місці це відбувається, це президент Порошенко і його партія тоді і зараз, і це Володимир Зеленський, його партія тоді і слухайте, зараз. Президент Зеленський має свою, припиніть вже маніпуляції. Наш глядач просив передати вам деяке питання. У президента Зеленського була можливість залишити Данила Авакова Мокрико. В минулому. Перепрошую, ви сказали, якщо так, не було у президента Зеленського ви це сказали, рік тому що можна не було. Було залишити Авакова в минулому. Він його переводить уже в другий уряд. Ви зараз маніпулюєте. І ця маніпуляція друзі, якщо ми граємо в гру, хто останній скаже, то це буду я.